OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Американський уряд планує надати Україні безпілотники Grey Eagle, сірий орел, які можуть бути озброєні ракетами Hellfire. Як повідомляє Європейська правда, про це пише Reuters. Україна використовує зараз кілька типів безпілотних літальних апаратів меншого радіусу дій проти рашистських військ. До них входять Puma та турецький Байрактар. Але сірий орел – це технологічний стрибок, тому що він може літати до 30 і більше годин, в залежності від своєї місії, і може збирати величезні обсяги даних для розвідувальних цілей. Сірий орел – це армійська версія більш широко відомого безпілотника Хижак, і вона може нести до 8 потужних ракет. Це надання має величезне значення, оскільки вперше виводить на поле бою проти Ерефії передову багаторазову американську систему, здатну завдавати численних ударів на великій відстані. Адміністрація Байдена має намір повідомити Конгрес про можливе надання Україні цього озброєння найближчими днями, після чого очікується публічне оголошення. Загалом «Сірий Орел» є набагато більшим дроном з максимальною злітною масою, приблизно в 3 рази більшою за «Байрактар», і з відповідними перевагами у вантажопідйомності, дальності та витривалості. «Сірий Орел» також сумісний з більшістю різноманітних боєприпасів. Українські «Байрактари» оснащені ракетами турецького виробництва вагою в 22 кілограми, що приблизно вдвічі менше ваги американських ракет. За словами американських посадовців, навчання на дронах «Сірий Орел» зазвичай займає місяці, але останніми тижнями був запропонований умовний план навчання досвідчених українських техніко-технічних працівників та операторів. Нагадаємо, що президент Джо Байден уже оголосив про надання Україні нового безпекового пакету допомоги. А зараз на зв'язок з нами виходить Юрій Подорожній, це політтехнолог і експерт Українського центру суспільного розвитку. Пане Юрію, доброго дня вам. Дякую, що до нас прийшли. Давайте продовжимо тему, якщо ви слухали нашу попередню розмову з паном Селізньовим. Ми говорили про озброєння, про те, як швидко нам все треба і як повільно нам допомагають міжнародні партнери. Але ось Сполучені Штати кажуть, ось-ось будемо давати. Звісно, не та недостатня кількість того, що вони нам дають. Менше з тим, як ви оцінюєте зараз міжнародну підтримку, те, що стосується озброєння? Ви знаєте, ситуація така двояка для коментування. З одного боку, нам би хотілося, щоб в Україну привезли ядерну зброю, найновіші літаки, найновіші танки. Можливо, навіть розташували американські, британські і, не знаю, фінські війська на території України, які б спільно дали відсіч Російській Федерації. І ви знаєте, і це не було б чимось незрозумілим, тому що сьогодні дійсно Росія стала агресором, країною, яка фактично знищує міжнародне право. Але маємо те, що маємо. От глобально, політично, сьогодні слава Богу, що нам надається така допомога, бо ми з вами пережили 2014 рік, коли почалась війна, оця нова фаза війни 24 лютого, однозначно ніхто не міг сказати, чи будуть нас підтримувати Сполучені Штати Америки, чи будуть підтримувати Німеччина, Франція і так далі, і так далі, і так далі. А тим більше Північно-Атлантичний Союз. І от на сьогоднішній день ми з вами обговорюємо, слава Богу, дали нам 70 кілометрів озброєння, яке досягає 70 кілометрів вглиб ворога, 400. Ми сьогодні обговорюємо з вами, чи будуть американська допомога в 40 мільярдів, чи буде ледліз, чи не буде ледліз. Тому оцінювати, звісно, коли ми з вами от слухали президента, його словами по 100 наших бійців в день гине, до 500 має поранені. Звісно, ми маємо внутрішню, образу на західний світ, що все це відбувається не оперативно, що все це відбувається не в тій кількості, якій нам потрібно. Бо я впевнений, що українському солдату сьогодні, якщо надати озброєння, війну б ми закінчили до кінця літа. Але насправді мені важко давати оцінки. Ви бачите, я от так довго підводку під це зробив, щоб ми з вами розуміли, які ми ситуації знаходимося. Я боюсь навіть згадувати наші з вами дії протягом
рот на фронті, коли ми зафіксували фронт, в останні роки взагалі розмовляли про те, що очевидно війни не потрібно, бо війна в кінцевому підсумку призведе до якихось негативних наслідків. І от що ми підготували, як ми оборонні бюджети свої розташовували, на що ми гроші витрачали. І сьогодні ми говоримо про те, що якась Німеччина, Франція чи Італія винні в тому, що у нас немає зброї. Тому давайте дякувати за те, що втрачається. Я впевнений, що із тією зброєю, яка приїде до нас, а я впевнений, що вона в кінцевому підсумку приїде, ми зможемо показати росіян, де їхнє місце. Знаєте, що прийшла інформація про те, що Російська Федерація розпочинає навчання ядерних сил. Як ви вважаєте, чи готує Путін зараз шкоду, те, що ми називаємо ядерним ударом? Ну, я думаю, що в будь-якому разі шантажувати ядерною зброєю росіян будуть. Я наголошую, буду наголошувати, що сьогодні основним ньюсмейкером і основним спонукальником до заяв Російської Федерації, починаючи від Путіна і закінчуючи чорноротою Машкою з Міністерства закордонних справ Російської Федерації, так от основним хедлайнером цього процесу є Збройні Сили України. І те, наскільки росіяни відчуватимуть загрозу того, що вони програють цю війну, тим більше по шантажу, тим більше із заощрених якихось речей, які будуть лякати європейців, росіяни будуть придумувати. От подивіться, сьогодні в Європі розпочалась повномасштабна, нова за своїм характером інформаційна атака на європейський інформаційний простір, де намагаються росіяни сьогодні, так би мовити, втлумачити європейцям нові думки. Українці не хочуть закінчувати війну, їм байдуже, вони розраховують, потім Європейський Союз це відбудує. Що росіянам треба, що росіяни залишились ображеними, у них ніхто не почув, що вони не хочуть наближення Північно-Атлантичного Союзу і інший набір якихось там ідеологічних речей, про які ми з вами говорили. В принципі, за великим рахунком, має сьогодні на меті змінювати баланс громадських думків в Європейському Союзі. І це є дуже важливим. Бо Шольц сьогодні робить ці заяви, знаєте, душовним серцем знаходячись в Кремлі, він сьогодні робить заяви про Україну, про шостий пакет санкцій і про зброю тільки по одній причині. Громадська думка сьогодні вимагає цього. От Україні дуже важливо не втратити цю позитивну динаміку в громадській думці в цих країнах. Інакше нам буде набагато складніше. Як не втратити позицію? Ми повинні відбивати якось цю інформаційну війну, так само розпочинати закидати якісь меседжі в світ? Чи що зараз може зробити Україна? Послухайте, ми досить ефективно спрацювали в лютому, в березні, ну, в найважчі, найстрашніші часи, дні, місяці, години. Досить ефективно ми спрацювали щодо російської пропаганди і в Україні, особливо в Україні, бо не було оцього переляку у людей від війни, ну, такого справжнього переляку, який би міг би ще накластись не тільки реальними бойовими діями, а і інформаційно. Дійсно, сьогодні Україна має мати план заходів, виділяти кошти, працювати з телевізійними мережами щодо поширення правдивої інформації, яка буде розвінчувати якраз оці всі ідеологічні речі, які займається Росія. Давайте не забувати, що роками Російська Федерація кормила з своєї руки багатьох чиновників, телевізійників і урядовців в різноманітних країнах Європейського Союзу. От я з цього приводу хотів би пригадати колишнього канцлера Німеччини, який себе прекрасно почував в
на посаді в «Газпромі» російському, але сьогодні внаслідок цієї хвилі, яка піднялась проти Росії, його просто змінили з тих посад, і він став не рукоподатним. І це є в першу чергу, я ще раз хочу наголосити, за допомогою громадської думки, завдяки громадської думки в Німеччині, але не діям якраз урядовців. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.